Мрієте стати прикордонником? Сьогодні ми розкажемо про їхні будні. Розпорядок дня, тренування та навіть патрулювання на кордоні. Все це навіть більше дізнаєтеся сьогодні. Державний кордон України і люди, що його охороняють, це єдине ціле в справі захисту національної безпеки нашої держави. Яким би досконалим не було сучасне технічне обладнання, зброя та спеціальна техніка, людський фактор найважливіший. Сучасний прикордонник – це візитна картка держави. Першим зустрічає і останнім проводжає людей, що перетинають кордон. Від його моральних якостей, честі та гідності залежить враження про Державну прикордонну службу, про країну, яку він представляє. Єгор не місцевий, служить у прикордонному загоні. Каже, вирішив стати саме охоронцем кордону, адже позитивний імідж держави створюється діями кожного з них. Конкретними результатами оперативно-службової роботи, які є головним показником надійності охорони державного кордону. Я сам з родом із Дніпра вибрав пограничну службу, мабуть, так як вважали, це найперспективніше в розвитті елітної. Испокон веков пограничники – это те люди, которые первые и последние видят, люди, которые проходят через границу. Прикордонник Мірошниченко в захваті і від Закарпаття, тож про службу абсолютно не жалкує. Краєвид є, на що смотреть, люди добрі, много всяких нових блюд я для себе відкрив. Інтересно, я бачу за границею, теж люди сюди, в Закарпаття, приїжджають іноді відпочити. Ми вирішили показати, де живуть прикордонники, який розпорядок дня та в чому полягає їхня робота. Почнемо з першого – житло. В 2011 році, якраз в 2011 році, був в системі Державної прикордонної служби, якраз відділ прикордонної служби Косіна зайняв перше місце по благоустрою відділу прикордонної служби. Значить, відповідно, зараз прибуттям військовослужбовців строкової служби на першому поверсі якраз вони передбачена кубрикова система для їхнього розміщення, і відповідно на другому поверсі проживають військовослужбовці за контрактом та офіцери. Всі прикордонники живуть у так званих кубриках. Там нема вже такого, як раніше було, казармені розміщення військовослужбовців. Зараз воно розраховано на декілька військовослужбовців. Для кожних цих військовослужбовців передбачено окремі відповідно кабінки, значить, душові, санузел, умивальники. Ну. А ось так виглядає підйом. В кожного прикордонника графік патрулювання кордону різний, а тому важливо, щоб людина, яка тільки-но прийшла з патрулювання, добре відпочила для відновлення працездатності. Після підйому – вмитися, одягнутися та почистити взуття. У нас є основний розпорядок дня, по якому живуть люди, які на ділі, вихідні, ті, які не задіяні на службу. Але чаще всього виходить так, що чоловік йде кожен день по 8 годин в наряд на границю, і у нього розпорядок дня міняється. Зарядка для військовослужбовця – запорука успішного патрулювання. Кожного дня хлопці підтримують свою фізичну форму на спортмайданчику. Витривалість – це одна із найнеобхідніших рис для прикордонника. Державна прикордонна служба України – правоохоронний орган спеціального призначення. Тут історично сформована необхідність у професійній підготовці, у тому числі і фізичній. Ранкова фізична зарядка проводиться з метою систематичного фізичного тренування військовослужбовців. Її тривалість – 30-50 хвилин. Проводить її старшина підрозділу. Далі – прийом їжі. Струнку, наказую здати особисті мобільні телефони, а також кошти більш встановленого мінімуму, якщо такі є. Відсутність. Наказую виступити на охорону державного кордону, вид прикордонного наряду, прикордонний патруль, завдання, недопущення порушень режиму державного кордону та переміщення через нього контрабандних товарів. Вільно. Старший прикордонний наряд, солдат Мірошниченко. Питання. Питання відсутні, наказ зрозуміло, слухаюсь виступити на охорону державного кордону, вид прикордонного наряду, прикордонний патруль. Ліво, руч, на охорону кордону кроком руш. Напевно, всі вже були в Мукачеві на оглядовому колесі, а ми сьогодні піднімемося на прикордонну вежу і дізнаємось, який вид звідти і як ведеться спостереження. По лінії кордону розміщені і оглядові вежі. Деякі з них мають у висоту до 7 метрів. Окрім охорони прикордонної зони, з них ведуть спостереження і за повітряним рухом. Останнім часом почастішали спроби передачі контрабанди повітряним шляхом за допомогою квадрокоптерів, парапланів та інших малих літальних апаратів. Відтак слід відстежувати і їх, виявляючи як місця запуску, так і посадки. В темну ж пору доби спостереження звідси ведеться за допомогою тепловізорів. Тут є все необхідне для детального спостереження на відстань до 8 кілометрів.
Свишка знаходиться на 265-му прикордонному знаці номер 4. Тут виконують наказ на охорону державного кордону вид наряду по спостереженням, завданням. Денний час доби ми ведемо спостереження за допомогою бінокулярної труби, яка дає змогу проглядати цієї вишки. В нічний час доби ми ведемо спостереження за допомогою тепловізора під стаціонарного. Це вам не атракціон, шановні, а МСВ – металева спостережна вежа. Звідси прикордонник веде спостереження за тиловими підступами. Кожен прикордонник має свій графік несення служби. Заступає з 10 ранку до 14, кожних 4 години міняється. Через 8 годин ми заступаємо. І ось із спостережної вежі прямуємо на самий кордон. Небагатьом людям довірено високе право стояти на передньому рубежі вітчизни, нести службу на її перших метрах, відчувати за своїми плечима державу. Прикордонник повинен гордитися таким правом і бути гідним того, що батьківщина покладається на нього, адже саме йому випала честь захищати її інтереси на кордоні. Як прийшов на заставу, то я не мав уявлення, що це кордон. Після цього, як сходили на перший там правий, в лівий фланг сходили були з начальниками, там, з капітанами підрозділу. То вже тут, так? Так, тут. Понравилася, звісно, обстановка трохи. Ну, не уявляв, типу, що така буде стіна, типу, кордону. Не уявляв, що так буде много ходьбить. Дмитро переконаний, пильність та терпіння потрібно тренувати. Тоді буде результат. Виявляється, особа, яка намагається порушити кордон з металевої спостережної вежі, йде доповідь на підтримку тут НЗОСу. Доповідають нам, типу, ми всі вже сигнали взаємодії, виставляємося, маскируємося, чекаємо противника. А якщо є така претензія, якщо він перетинає систему, от в пролазі тут стіни цієї, один перелазить через систему, щоб дати стіну, що він не перетнув лінію державного кордону. І так ми особи і затримуємо. Українську і територію іншої держави розділяють огорожа з колючим дротом та системою «Хміль», яка може зафіксувати спробу перетину кордону. Далі слідує КСС – смуга зораної землі шириною від 3 до 7 метрів. На такій землі добре проглядаються сліди. З певним інтервалом прикордонники роблять обхід смуги, перевіряють цілісність ґрунту та чи є на ньому сліди. Посередині межі один напроти одного стоять пронумеровані стовпці, розфарбовані в кольори державних прапорів. Вже за ними територія сусідньої держави. Якщо виявили сліди, доповідаємо на підрозділ або на начальнику підрозділу, або старшому зміни. Марія, твоя мрія здійснилася. Що ти очікував від того, коли хотів стати і коли вже тепер став? Я, як прийшов, зразу призвався, не очікував, що так буде, трудно спочатку. А тепер буквально немного трохи привика, немного так втягнувся вже в державну прикордонну службу. Ще один охоронець кордону – вівчарка. Знає всі команди, спостерігає за всіма, але як тільки бачить порушника, одразу ж в бій. Прикордонник Юрій розповідає, що тварин любить з дитинства, а тому, коли набирали кінологів до прикордонної служби, пішов за власним бажанням. Дитинство особливо взагалі люблю тварин. Так що дресирування – це перший раз, як прийшов в армію. Більше з тим не стикався ніколи. Інтересно стало. Ну, не скучна служба, скажімо, переслідування, так інтересно. Хотіли знати. Саме тягше це по ночах ходимо службу постійно. Проблеми виникали, звісно, вони тікають правопорушники. Треба бігати, шукати ночі там. Вірного друга, каже, не віддасть. Забере додому. Прийду, вернуся, підпишу контракт, побачимо. Буде. Ось він, кордон України з правої сторони, по ліву сторону кордон з Угорщиною. Улюблене місце контрабандистів і місце роботи наших прикордонників. Сьогодні ми будемо бачити, які застосовуються заходи проти контрабандистів. Великі партії контрабанди із Закарпаття везуть до Словаччини та Угорщини, з Волині до Польщі. Заборонені товари приховують великими партіями у автомобілях або ж меншими в автобусах. Основна мета людей, які ховають заборонений товар – перетнути кордон, а далі вже продати в країнах ЄС. Літаком, поїздом, машиною, човном, тунелем, дельтапланом або самостійно. Ми вирішили відтворити сценарій, за яким контрабандисти перекидають великі партії цигарок. Спочатку заробітчі
Хмельничанин спостерігає за прикордонниками. Після того перекидає ящики з цигарками і перелізає через огорожу та систему «Хміль». Якщо пощастить не зачепитися за колючі дроти та систему оповіщення, то його щастя триває недовго. Прикордонники вже засідці очікують туриста і одразу ж припиняють спробу переправи контрабанди. Стій, прикордонниря! Біга! Стой! Тут кожен повинен зрозуміти, що успіх загальної справи залежить від організованості, усвідомлення кожним військовослужбовцем своєї значущості, персональної відповідальності за якісне виконання доручених завдань. Бачите, і розпорядок дня, виконання розпорядку дня, наведення порядку, облаштування підрозділу на кордоні, як прикордонники несуть службу, можна зробити і ви, і я. Ми можемо зробити, що це нелегка і кропітка робота. Ну, деякі, може, виберуть для себе шлях військовослужбовцями і за контрактом. Це кожне побажання окремо буде. Прикордонник – це держава в цілому. Це і тільки прикордонник може і має право ходити по останньому метру своєї землі.